Чавунна піч камін завода Пламен, Хорватія. Модель називається Арія. Потужність даної печі 11 кВт. Вага чавуну 118 кг. Габарити печі: висота 1 метр, ширина 45 см, глибина 40 см. Ключовою особливістю даної печі є її декоративний дизайн. Вона на такій як імпровізованій, дуже симпатичній ніжці. Діаметр димоходу 130 мм, знаходиться зверху. Піч оснащена термостійким панорамним склом, на якому ми бачимо, як горять всередині дрова. Величезна об'ємна топка, все виконано із якісного європейського чавуну. Всі бокові стінки також додатково підсилені вставками з чавуну. Дана піч має зовнішній забор повітря, ззаду знаходиться патрубок 80 мм, тобто повітря всередині приміщення вона пережигати не буде. Якісна європейська чавунна піч, в наявності компанія Тепло без газу.